Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як повісити ось таку самоклеючу антимоскітну сітку на вікно. В нас близько до вікна знаходиться решітка, тому звичайну антимоскітну сітку на рамі повісити немає змоги. Знайшла в інтернеті ось такий варіант сітки та купила. В набір входить самоклеюча кріпильна стрічка та сама сітка. Для початку потрібно очистити поверхню, після чого приклеюю стрічку до рами. Поверхня має бути повністю сухою. Ось одна сторона готова. Обрізаю стрічку та обклеюю так решту сторін. Після чого можна кріпити сітку. Сітка дуже гарно чіпляється, оскільки на липучці знаходяться такі як зігнуті гачки, і вони дуже гарно тримають. Я навіть випадково, коли відкривала упаковку, зачепилася сіткою до липучки, то ледь її зняла. Так гарно сітка заплуталася в цих гачках. Тому будьте обережні, поки приклеюєте стрічку, тримайте сітку подалі. Як бачите, сітка дуже легко кріпиться та гарно тримається. Можна потім ще додатково пройтися, притиснути пальцем сітку, щоб вона гарно зачепилася. Тепер залишається лише обрізати зайву сітку і готово. Як бачите, сітка не сильно помітна на вікні, приблизно як і звичайна антимоскітна сітка на рамі. Ось в мене на іншому вікні вже кілька тижнів висить така ж сама самоклеюча сітка. Ніде нічого не відклеюється, все гарно тримається. Але читайте відгуки, тому що при купівлі бачила, що на деякі вироби були дуже погані відгуки. Люди писали, що сітка відпадає вже навіть через декілька днів. Я обирала ту, де були в основному хороші відгуки. Хоча все одно дуже сумнівалася, навіть не думала, що це така хороша річ. Взяла спочатку на 2 вікна спробувати, мені дуже сподобалося, тепер заклеїла всі вікна. Рекомендую, я дуже задоволена, особливо як в моєму випадку, коли звичайну сітку на рамі повісити змоги немає, то ця сітка – це просто спасіння. Оскільки в нас за містом комарів і інших комах багато, а тепер можна відкривати вікна і не боятися, що на світло в кімнату злетиться все живе. Ще, до речі, в інструкції написано, що її можна знімати, прати та вішати знову.